Кримський міст. Про нього зараз говорять. Постпред України в ООН Сергій Кислиця опублікував у соцмережі X допис із натяком на те, що Керченський, або ж як його ще називають Кримський міст, припинить існування цього року. На картинці, яку український дипломат розмістив у соцмережі, зображено різні види мостів. Зокрема, на ній перераховані аркові мости, консольні мости, вантові мости, підвісні мости, пов'язані арочні мости та Керченські мости. На відміну від інших мостів, зображення Керченського на картинці відсутнє. У підписі до своєї публікації дипломат зазначив, що це перелік 6 основних типів мостів 2024 року. А посол Литви у Швеції опублікував колажі з Кримським мостом та ракетою. Якщо хтось ще не мав можливості сфотографуватися на Кримському мосту, ще є час, написав Лінас Лінкявічус. Так він натякає, що невдовзі незаконній конструкції настане кінець. Це такий спеціальний тролінг, нагнітання, чи те, що фактично реально може відбутися? Бо про те, що Кримському мосту не здобривати в 24-му році, про це дійсно говорять доволі багато. Ну, я не думаю, що пан Лінкявічус має якісь приватні розмови з паном Будановим або Малюком і точно знає, коли там щось відбудеться. Так, а це тролінг, це такий жирний тролінг, його буде все більше. Це війна, в тому числі інформаційна війна, вона змушує в тому числі, ну, я не знаю, що це невеликий секрет для росіян, що це ціль, і вони і без цих розмов туди підтягнули, я думаю, багато чого. Угу. Як наземного захисту, наводного, підводного, протиракетного, там, бозна що, я думаю, там все є, там більше захищені, мабуть, тільки Кремль та Бочаров-Ручей. Тому тут жодного секрету немає. Я думаю, що все ж таки це тролінг. Звісно, мені було цікаво подивитися, як наші це зроблять наступного разу. Те, що такі плани є, я впевнений в цьому, що вони є. Чи це буде здійснено в 24-му році, чи все ж таки треба буде зачекати, це вже інша справа, я думаю. Тут відніше спеціалі фахівцям. Я думаю, що хлопці, дівчата над цим дуже так плотно працюють. Дай Боже їм здоров'ячка і успіхів, творчих успіхів. Пане Леоніде, оця казка російська народна про те, що життя чахлика невмирущого кощеє, так, життя у голці, голка в яйці і так далі, там одне в іншому набирається. От зараз Кримський міст – це і є оця голка, яка зламається і життя не буде. Він просто символічне має значення, важливо про нього говорити, оцей тролінг, інформаційна боротьба, чи важливіше його вразити. Він залишається ще для когось червоною лінією. Не так давно з американського боку був такий обережний натяк, що, мовляв, Кримський міст не є, як цивільний об'єкт, не є об'єктом для атаки. В той же час український президент говорив про те, що логічно, що саме він може бути об'єктом для атаки. Зараз важливіше про нього говорити, він потрібен як предмет розмови чи як реальний об'єкт? Що б там не казали нам наші союзники, це реальний об'єкт. І, власне, я думаю, навіть американські генерали про це інколи говорять. Так? Тому треба не дуже зважати на ці якісь там політичні обережності. Як ми побачили, ситуація з НПЗ, вона це продемонструвала. Ви там говоріть, але нам своє робити. Чи є це цією голкою? Ні, не є. Це дуже серйозна штука для з точки зору цієї логістики, так, Південного фронту. Але ні, для Путіна навіть втрата там і Криму, і втрата всіх завойованих територій для нього не є такою втратою, після якої він обов'язково імперативно втратить владу. Ні, на жаль, це не так. Це дуже серйозні удари будуть. Uh-huh. Але ні, ще раз, чому? Тому що сили, яка могла б знести Путіна в Росії, uh-huh, зараз не спостерігається. Uh-huh. Перед ким, ще раз, немає того народу, який вийде і скаже, ти же нам обіщав. Нема кому пред'являти, розумієте? Uh-huh. І все. І всі його помилки, всі його бздури якісь там і так далі. Сам собі цар.
Ну так і все. Що мені зробити? Власне, ось це зараз позиція Путіна. Що мені зробити? Хто мені що може зробити? Поки що йому щось може зробити лише ВСУ. ЗСУ, крапочка. Ну, з СБУ, звісно, і з ГУРом. Все. Всі інші отак от. І інколи навіть здається, що західні наші партнери інколи навіть більше на цирлах, ніж власне якийсь там народ. Ну, цікаво, що в цих мемах, в інформаційній війні принаймні, міст зараз згадується активно у зв'язку із 9 травня. Тобто от якось поєднуються ці речі. Сакральна для росіян дата, вони збираються святкувати, хоча і святкування ж цього року теж, воно таке, як шагренева шкіра, от збігається і збігається. В областях навіть російських, які наближені до українського кордону, уже припиняють це, і безсмертний полк не буде ходити і так далі. Але ж тут і інавгурація теж наближається. От ці всі сакральні символічні моменти, як вони зустрічаються? З чим Путін має до інавгурації приходити? Це взагалі має значення уже після електоральної процедури якось красиво обставити інавгурацію чи ні? Ну, тут багато казали там про часів яри, хочеться там, щось їм хочеться. Ну, нехай хочеться. Це ж вони ж не у безповітряному просторі працюють, правда? Вони працюють в просторі такого потужного, досить таки спротиву. Тому все це ні. Те, що наші там щось можуть, як була така дуже така серйозна активність в день виборів, як ми пригадали, так. Щось таке можуть утнути, можуть навіть щось там кинути і по тому ж мосту. Але чи воно долетить і призведе до тих наслідків, яких би хотілося, не знаю. Ну, це до військових. Лише військові знають. Я думаю, щось якісь, ну, знаючи, ну, не знаю, натуру пана Буданова таку, трошечки саркастично-іронічну, так? Я думаю, що ну, це в його було стилі трошечки піднагадити фюреру саме на його інаугурацію. Я думаю, що росіяни це теж таке такого ж чогось очікують. Ну десь так. Ну, росіяни самі починали і починають грати в цю гру. Іноді мені здається, що ми слідом за ними може надто багато уваги приділяємо от датам, грі чисел, якомусь такому символізму. Але коли подивитися на те, що говорять вони, ти думаєш, ну ні, до такого ми точно не доходимо. Ленд-ліз підписаний 9 травня, мовляв, це тому, що американці справжні фашисти. Голосування на день народження Гітлера 20 квітня законів про допомогу, це тому, що американські справжні фашисти, це от частина такої російської пропаганди на поточний момент. Ну, мабуть, правда, за таких умов непогано би принести їм який-небудь сюрприз, чи напередодні 9 травня, 7-го на інавгурацію Путіна, чи вже на саме 9 травня. А нині, от як, кілька хвилин буквально лишилося у нас до завершення спілкування, пане Леоніде, але от в такому, ну, в політичному процесі вибудовування політтехнології, бодай, у спілкуванні, комунікації з суспільством, от це легко там, не знаю, зробити вогонь більшим, а потім зробити меншим, а потім знов більшим. От з 9 травня воно то дуже важливе, то можна скасовувати, то безсмертний полк обов'язково всім бути, то безсмертний полк уже нікого не хвилює. От як це, ну, суспільство переживає? Це немає ризику, що надто вже, ну, якби розмиють межі цієї сакральності для самих росіян у Кремлі? З росіянами вже з'ясовано, з росіянами можна робити все, що завгодно. Це такий пластилин, абсолютно. Ну, їм сказали, що це були не таджики, а навіть, ну, тобто таджики, але якісь такі, знаєте, такі, при цьому український націоналіст. І все, і всі такі, ну так, ну, звісно, Україна зробила. Ось вам, що можна робити з росіянами. Все можна робити. Сказали йти на фронт, йде на фронт. Сказали не йти, не піду. Могу копати, могу не копати. Тобто, не треба тут ще раз, на жаль, російський народ – це така безсуб'єктна інстанція. Ми ж, про кого ми говоримо, коли кажемо про російський народ? Хто його представляє? Ніхто. Тобто, там така ступінь анамічності, тобто, такого недовіри одного до одного. Немає структур, жодних структур, які б виражали інтереси росіян. Їх немає. Тобто там можна робити що завгодно. При цьому, звісно, є певні така, такі технологічні речі, яких намагаються, ну, якщо
краще цього не робити, то краще не робити. І з цим безсмертним полком, це ж чому було зроблено онлайн, так, замість офлайну? Угу. Тому що люди виходитимуть з портретами нещодавно загиблих своїх дітей, чоловіків, так, батьків. І це, ну, створювало б, ну, таку неприємну ситуацію. Та щось нас багато вже загибло, а де результат? Тому це перевели. Тобто це теж технологічна штука. Але ще раз, при цьому, на жаль, це один з найголовніших висновків цієї війни ось на зараз. Російського народу, який може чинити спротив, немає. Крапочка. Хоча, знову ж таки, ну давайте крапочка з комою, я думаю, що якісь структури спротиву будуть з'являтися все ж таки, ще раз, на 140 мільйонів там порядних людей, ну там кілька десятків тисяч має бути, знаєте, і потім ми вже будемо взнавати про них, як вони там щось там. Так завжди буває. Так. Але це не та... сила, яка може щось змінити в Росії. Це буде та сила, яку будуть згадувати в підручниках, знаєте, як цю мюнхенську цю групу в Мюнхенському університеті, там, так, група, так, чи Білої Рози, Білої Троянди, так, там було буквально кілька студентів, які там все, що вони змогли, вони розкидали листівки. І зараз німці це пригадують, бо, ну, тобто, вони викупили частину цієї провини спільної. Так буде і в Росії, буде кілька людей, які там щось там підпалили, ці релійні шафи, або там щось там, не знаю, там, вони будуть група, російськими праведниками в майбутньому. Так, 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 стануть російськими праведниками. Все. Це теж дуже важливо. Такі люди потрібні, вони мають бути, але ще раз, не треба зважати на це, як на ту силу, яка скине Путіна. На жаль, це не так.